Я не знаю, я перший день тут і пішов попробувати. Ми теж тут перший день. Теж перший день. А ви надовго? Вечір. Ми приїхали в пункт реабілітації 128-ї гірсько-штурмової бригади. Це пункт, в якому хлопці можуть протягом 3 днів відновитися після передової, після всього побаченого. З ними тут працюють психологи. Цей пункт почав працювати десь з червня місяця, тобто він відносно нещодавно функціонує на базі 128-ї бригади. І ми перші журналісти, які завітали до них, от будемо показувати вам, як проходить їхня реабілітація. У мене грошей не є. Замполіт відправив сюди на реабілітацію, щоб я нерви підготував, щоб я був нормально. Як ви відчуваєте, вдається спокоїтися? Да, особливо коли босиком по садку собі ночі гуляєш, то взагалі хорошо. Русаня. Ну, собі йдеш собі, як вдома. Головне, щоб на психушку не відправили. Ніхто не звертається до психологів. Всі завжди носять всі свої проблеми всередині, довго з ними, скажімо так, вони накоплюються і потім перетворюються в депресію, в депресивний стан. Потім ми дивуємося, чому у нас здають нерви, скажімо так. А все через те, що ми все замикаємо в собі. Тобто всі свої проблеми, не маємо якби такого, такої звички поділитися з цією проблемою. Тому що коли все-таки ти розповісиш про, навіть військовослужбовець, коли розповість про свої якісь переживання своєму побратиму, вже стає легше. Вони самі про це говорять, але, знаєте, все одно психологи сприймають як лікарів, які там думають, що там це їм зашкодить. А ви давно служите? До того служив 4 роки за контрактом, але в другій структурі. У Нацгвардії. Почалась війна, приїхав з Польщі. Ми служили разом з братом, брат зараз 300-й, він 10-го штурмовій був командиром відділення. Це ми перші з перших, куди нас посилають. Ніякого штурму нема без нас і не буде. Навіть техніка не проїде без нас. Ми йдемо перші. Як йшли в Херсоні, як в Солідарі, як в Донецьку Курахові відбивали, так і тут. Я просто не хотів зірватися. Відчули, що треба? Треба трохи перевести дух. 4 місяці як ніяк, вже 5-й пішов. І нічого не міняється. Ну, коротше, заважко трохи. Скажу чесно, що найбільше ми стикалися з якоюсь такою, знаєте, розчаруванням, апатією, небажанням навіть не те, що жити, а просто йти і виконувати завдання далі. Тому що от людина просто відчуває загальну, скажімо так, втому, і просто оця бойова ситуація, бойова обстановка ця так накалила його внутрішній стан, що він просто не відчуває якби сил йти далі. А ми повинні, наше завдання допомогти йому віднайти оцей сенс, допомогти йому якнайшвидше стати в стрій і впевнити його в тому, що його вклад в підрозділі є великим, тому що від кожного солдата, від кожного офіцера залежить якби наше, знаєте, просування далі і виконання поставлених завдань. Ти подивись на мій двір, що мені не вистачає. У мене 5 машин, у мене 6 мотоциклів. У мене 2-поверховий будинок, здоровий садок. У мене тут в місті 2 квартири. У мене 2 квартири в Києві, у мене квартира в Хмельницькому. Кажу, що мені треба? Гроші треба? Та як і я казав, до мене теж казали, що за гроші йдеш. Подивись, як на цій роботі, де я зароблю, я маю, кажу, 7 днів роблю, 7 днів вдома. За 2 неділі я маю, кажу, 32 тисячі.
Плюс другу неділю їду роботою на другу роботу, так само ж, і там маю, кажу, Ну. 40 тисяч. Мені вистачає цих денег з головою, кажу. Ну да. Я йду для того, кажу, якщо я не піду на оборону, кажу, ці гандони завтра прийдуть до нас. Тож да. Це ж я так розумію, що це прям дуже близько ви буваєте до росіян. Не дуже близько. Так. Так, дуже близько. Дуже близько. Ми, хоч інженери не вступають у ближні бої чи ще щось, але у нас такі є випадки, і були випадки, що наші на початку, ну як ми були в Курахові, ми взяли були троє пленних. То був один бурят, їхній командир, з ДНР один, із ЛНР один, і четвертий утік з рації ми не могли знайти. Такі. Так, ми брали у плен теж. Так. Хтось біля броньованої техніки, точніше, штурмовики, вони йдуть за броньовану техніку. Їх прикриває броньована техніка, це їм плацкарт. Поки вони не скочать в окопи чи ще щось, йде броньована техніка, це їх закриває. Ми йдемо без броньованої техніки, без нічого. Ми йдемо їх розчищуємо, аби броньована техніка йшла. Був оце поранений 11 числа, в 6 місяці. Потім виписався з лікарні. У мене загноїлося плече. Був опять в лікарні. Мене виписали 18-го, 28-го я підірвався на БМП, виписався 3-го, 5-го мене підірвали міномет. І це от якраз я після міномета, якраз після лікарні. Ну там ще такі мелкі походу були, типу, поки йдеш туди, там ще там контузія, там контузія. В таких складних випадках нам привозять хлопців, це не те, що там просто перепочити. В них були якась стресова ситуація чи негативний психічний стан, і саме сюди їх доправили, щоб ми вже з ними попрацювали. І відповідно після цього не можна залучати відразу людину до виконання бойових завдань. Мене я перевозив тої неділі міни, і мене камікадзе. У мене було більше півтони з ручатки, і наш камікадзе водія затрьохсотив, а він був із правої сторони руля, ну, типа правий руль нам, тобто з Лондона чи звідки, ну, типа передають там ті машини, правий руль. І пощастило, що він був із правої сторони. У мене теж були такі сни, що я просипався від того, що в мене тіло болить, що мене там били чи ще щось. Ну такі сни, типу. Є спеціальна гіпнотерапія, є, ти проходиш, є кілька сеансів гіпноза, і в тебе сни блокуються, ти не бачиш. Ти просто виключився, включився. Все. Ти не бачиш снів. Ти нічого не запам'ятаєш. Ні, ну мені буває приємні сняться і хочеться дивитися. Я готовий пожертвувати приємними снами ради того, щоб виспатися і Ну, зробити тут з щось тобою приємне. згідно, так. Ліза, ну що ти робиш? Але ти поросятка. Вона просто боїться, що хтось не забере. То що треба зробити, щоб був мільйон підписників? Треба підписатися на громадське, поставити оцей дзвіночок, поставити лайк і поширити це відео друзям. Ти вже підписався? Ще ні. знаю, де вас шукати там. Та навіть не знаю, хто це. В Ютубі. Ну, понятно. Ні, то по-любому підпишешся, холєра, знаю, що ви там про мене виложите. Це точно треба прослідкувати. Я останній раз проходив тести на цьому електронному апараті, що перевіряють слух. То в мене слух за місяць впав ще гірше на правий вух. Ну, це типу ж хлопок, удар, плюс контузія це як струс мозку. Тобто рвуться капіляри в голові, нервові закінчення обриваються і все. І в тебе там, поки воно це все назад складеться докупи, це багато часу.
Воно, по-перше, із-за контузії, ну я так розумію, що із-за того, що в мене їх кілька штук підряд, пам'ять пропадає. Тобто, буває таке, що ти там елементарний. Ти можеш там пароль від телефона забути, ще щось таке, номер телефона можеш забути. Тобто, ну, щось таке, що ти помнив кілька років, воно вилітає з голови. Зачасту ми використовуємо також арт-терапію і застосовуємо метафорично-асоціативні картки. Більшість психологів з цими методами працюють. Чому? Тому що військовослужбовці – це особливі люди. Їх важко вивести на якусь розмову. Вони дуже замкнуті в собі, вони не хочуть розповідати про свою історію, вони не хочуть розповідати про свій внутрішній стан. Ми як тот пластилін, як зауважив Коля. Ми можемо себе перемінювати, в залежності від того, яким чином ми це робимо, хлопці. Як ми працюємо зі своїми емоціями, як ми відчуваємо своє тіло. Це дуже мега-класний такий досвід в тому, що щоразу ми можемо переключитися. Ваші знання і ваші навики. Подивіться на саму карту. Що кидається в очі? Та то хаос людини в голові, типу, ну що тут? Типу, в неї навіть рот відкритий, сквозняк ззаді видуває все. Боже. Я теж перетягнутий. Бо щось вам не пішло, так? Ні, ну я не маю того, що Це їм дає більшого розуміння, на що вони можуть спиратися більше, да? Що якщо в нього сильна опора якась, а на що він може спиратися менше. А також дає розуміння військовослужбовцям, над чим потрібно пропрацювати. У мене друзів нема, підтримки від сім'ї в мене нема. Типу, ну, в мене нема таких опор, типу, щоб я міг надіятись на когось крім себе. Окей. Ну, по цій карті, ну, єдине, що мені подобається небо і ліс ззаді на фоні. Це, ну, типу, такий, типу, спокій. Рідші випадки, коли до нас військовослужбовці прибувають саме в такому вже закапсульованому емоційному стані. На жаль, з такими військовослужбовцями дуже складно працювати, тому що за 3 дні це не є реально. І провівши певні спостереження за військовослужбовцем, ми його передаємо далі медикам, оскільки ми не є психіатрами, ми не є лікарями, це не наша парафія. Ми працюємо виключно з психічно здоровими людьми, які мають певні психологічні проблеми. Боже, ні. А не притягує просто. Це називається магніт. Давайте Всередині йому прям по голові пролетіло.